Ви йдете, якщо ви побачили десь тварин, на карті ставите точку, від неї стрілочку малюєте, в який бік вони побігли, і ставите номер точки. Як вести облік копитних тварин, розповідає науковий співробітник сектору охорони природи Національного заповідника Хортиця Сергій Козодавов. Сьогодні студенти та співробітники заповідника працювали, зокрема, на західному узбережжі острова Хортиця та в районі меморіально-туристичного комплексу Протовча. За словами Сергія Козодавова, на острові Хортиця мешкають олені плямисті, сарни європейські, тобто козулі, та дикі кабани. Раніше там була лань ще, але вже дуже лось, знов таки, але тривалий період часу вже вони не реєструються на території і зараз не є об'єктом обліку, скажімо так. Ми не чекаємо їх, на жаль, тут побачити. Обліковується в першу чергу це великі ратишні тварини, олені, козулі, кабани. От, але також звертаємо увагу на зайців, фазанів, хижаків, там єнотовидна собака, лисиця. Точно визначається, хто в якому тут, наприклад, всі дивляться ліворуч, не праворуч. Тобто от напрямок спостереження, напрямок запису, він з однієї точки зору, він якраз якби дозволяє побачити, де повторні обліки тварин. 20 років тому на острові було 12-15 козуль і жодного оленя, і було близько 3-5 кабанів. За рахунок того, що допомогли меценати, ми завезли із Хмельницької області 3 самки, 2 самця, 15 оленя. Зараз близько 20 плюс-мінус 2, 20 оленів постійно є на Хортиці. Якщо б не наші браконьєри, вона б уже увеличилась вдвоє. Чисельність козулі зараз близько 80-90. Це в прошлому році було, по такому ж снігу ми теж рахували. Студент 4-го курсу біологічного факультету Запорізького національного університету Артем Кравцов каже, у такому заході бере участь втретє. Це взагалі у мене з дитинства, у мене папа. Це взагалі в мене з дитинства. У мене тато мисливець, працює у цій сфері, тому я вирішив також цим займатися. Пішов на кафедру біології лісу, мисливствознавства та іхтіології. Вже навчаюсь на 4-му курсі. Далі буде магістратура, аспірантура та кандидат наук. Сергій Козодавов каже, підрахунок тварин, що мешкають на острові, відбувається щорічно. Ці дані всі вони заносяться в картки обліку спеціальні, на яких є карта, є таблиця реєстрації видів. От, далі це обробляється в геоінформаційному програмному забезпеченні, створюються карти розташування, скажімо, тварин по території. От, і ці дані вони дозволяють як підраховувати чисельність тварин, дані потім екстраполюються, можна вирахувати якби таку приблизну чисельність тварин, плюс ця інформація вона використовується службою режиму для коригування патрулювань, щоб охоплювати патрулюваннями в цей період якраз місця скупчення тварин. Для попередження випадків браконьєрства. Кількість тварин, що мешкає на острові Хортиця, буде відома за 2 дні, каже Сергій Козодавов. Дар'я Пасічник, Владислав Каєщук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.